Вітаю всіх наших глядачів. На календарі 27 липня. Я знайомлю вас з головними подіями цього дня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Небезпека поруч, загроза СУВу. Затримали законність під питанням. Платні камери, нововведення в СІЗО. Відповідальність за будинок, створення ОСББ. Незламні. Інвалідність не вирок. 1 вересня не за горами. Подарунки школярам. Командування Об'єднаних сил України підтверджує, що розпочато заходи за наказом про припинення вогню на сході України з опівночі 27 липня 2020 року. Командування Об'єднаних сил підтверджує, що цей наказ про припинення вогню відповідає справжнім заходам, які були визначені тристоронньою контактною групою та вступили в силу. Експерти ж налаштовані скептично, адже подібних остаточних перемир'їв вже було підписано не одне і всі з відомим результатом. Приміром, про попереднє всеосяжне безстрокове припинення вогню було домовлено рік тому з опівночі 21 липня 2019 року. За 6 років після підписання Мінських угод кожного року ухвалювалися рішення про перемир'я, і вони тривали всього кілька днів. За минулу добу в Україні зафіксували 807 нових випадків коронавірусу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Від ускладнень хвороби минулої доби померли 11 осіб. 315 жителів країни одужали. Таким чином, з початку пандемії в Україні коронавірусом заразилося більше 65 тисяч осіб. Жертвами його ускладнень стали 1616 українців. 36 122 пацієнти одужали. І до ситуації на Закарпатті. Тут протягом минулої доби виявлено 33 нові випадки інфікування COVID-19. Один пацієнт помер. Протягом минулої доби за екстреною медичною допомогою звернулося 368 пацієнтів, з них 34 з ознаками гострої пневмонії та 18 підозрою на COVID-19. Загалом 4874 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, з яких 657 медики та 263 діти. За увесь час пандемії померло 172 закарпатці. Вагітні та діти. Про перебіг COVID-19 у цих категорій населення цими днями розповіла заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микітчак. Ми говоримо про те, що структура захворюваності дещо відрізняється від європейських тенденцій. Напевно, всі пам'ятаєте, Китай, Італія, люди похилого віку, скажімо так, дорослі, солідні вже, солідного віку люди більше хворіли. В Україні зразу, з початку епідемії, люди старшого віку не так багато хворіли, як в тих країнах. Чому? Тому що наше населення таке вже вікове, воно менш мобільне, ніж населення в європейських країнах, і це десь, напевно, порятувало наше старше населення. Водночас, перша інформація, перші місяці, які йшли з Європи, ми взагалі не чули інформації, що хворіють діти чи хворіють вагітні жінки. У нас хворіють і діти, у нас хворіють і вагітні жінки. Якщо я не помиляюся, то в нас біля 300 вагітних жінок за цих 4 місяці мали підтверджені коронавірусні інфекції. Ми, на превеликий жаль, втратили 2 вагітних жінки, Івано-Франківській і Львівській області, з підтвердженою коронавірусною інфекцією. У нас хворіють і діти. Наразі в Україні офіційно зафіксовано більше 500 випадків інфікування COVID-19 у дітей. На Закарпатті протягом минулої доби коронавірус виявили в 2 діток. Серед дітей, на щастя, жодного летального випадку немає. Були вкрай важкі випадки. Вдалося врятувати цих діток. В кожній області є визначені стаціонари для лікування дітей, в кожній області є визначені стаціонари для вагітних. Клінічна картина в дітей, на щастя, немає такого загрозливого і блискавичного перебігу. Нас надзвичайно турбують вагітні. І нам вкрай важливо, щоб вагітні з проявами загалом респіраторної інфекції швидко зверталися до лікарів за консультацією, не залишалися вдома і не чекали, що раптом стане краще. Дай Боже, щоб це йшло безсимптомно чи дуже легко, але вагітна жінка сама по собі, вона будь-яку хворобу переносить значно важче. 18 років тому Україну вразила страшна Скнилівська трагедія. 27 липня 2002 року під час проведення авіашоу у Львові внаслідок падіння Су-27 загинуло 78 осіб, з них 28 діти. Постраждали ще 250 людей. Літак впав, коли пілоти Володимир Топонар та Юрій Єгоров намагались на низькій висоті виконати напівпетлю. Літак спершу зачепив дерево, потім крилом землю, декілька разів перевернувся та влетів у натовп людей.
Літак вибухнув і запалав, пілоти встигли катапультуватись. Топунар та Єгоров не визнавали вини, звинувативши організаторів у тому, що ті не передбачили безпечної відстані від глядачів. Також пілоти казали про те, що карти для польотів не відповідали реальності. Зрештою, покарання за авіакатастрофу понесло близько 10 людей, 5 ув'язнили, в тому числі Володимира Топунара, до 14 років та Юрія Єгорова до 8 років. Їм інкримінували відхилення від льотного завдання, низький професіоналізм і недбальство. У Ясіня тривають сувні процеси, спричинені в тому числі паводками, які пройшли Рахівщиною в 20-х числах червня. Кілька будинків негода вже забрала, та найгірше – ніхто не знає, як зупинити ґрунтові сходження, які можуть зійти на селище та перекрити тису. Більше у наступному матеріалі. Так виглядає будинок, в якому ще нещодавно жили люди. Біда прийшла наприкінці червня. Після паводків у Ясіня в урочищі Ропша стався сув ґрунту, що забрав з собою і людські обійстя. Хата сповзла, да? У мене зараз підемо, кому темно було. У нас було на верху. Спочатку у помешканнях з'явилися тріщини, потім будинки просто сповзли. На території гори утворилося справжнє озеро. Людей, чиї будинки знаходяться на тій горі, довелось терміново евакуювати. Все їхнє майно залишилося там. Найгірше, що гора не зупиняється. Селищний голова Ясіня каже, всі інші питання просто дріб'язкові порівняно з тим, що може трапитися, якщо гора сунеться на село, далі без коментарів. Та як зупинити, як вона їде? Гора. Просто відселяти людей? Так відселяти людей. Куди? Це величезний об'єм роботи зробили. Відбили воду, забрали озеро. У зоні ризику та будівля, і спостерігаючи цей сув, під загрозою теоретично знаходяться ті будівлі, які ми проходили внизу. Першочергово оперативно, що ми могли зробити, ми зробили, і уряд виділив гроші. Ті хати, які ви бачили тут на відео, на фото. Ті, що були з сувом знесені і зруйновані, по 300 тисяч гривень перерахували. Люди кажуть, мало. Приходьте, приходьте. А ви розумієте, що це перша категорія. Друга категорія – 50 тисяч, там, де зруйноване, зіпсоване трохи. І 20 тисяч, там, де вода заходила в хати, нанесла шкоду. Перші 30 мільйонів від уряду на ліквідацію наслідків паводку в області вже отримали. 7 мільйонів перераховують людям, чиї оселі постраждали від стихії. За 300 тисяч дуже важко, особливо тут, в Ясенях, придбати хижу, як місцеві мешканці кажуть, тому що туристичний, слава Богу, до речі, що туристичний сезон почався, піднялася ціна на земельні ділянки, на будинки. І дійсно сьогодні там така невелика хата, яку ми могли купити біля колишньої фабрики хутрової, стоїть 30 тисяч доларів. І от Іван, якому держава перерахувала, ми перерахували зараз 300 тисяч гривень, він не може за ті, по суті, 12 тисяч доларів купити ту хату. Олексій Петров каже, шукатимуть помешкання, яке б могли придбати для постраждалих. Сув, він не зупиняється, на жаль. Проєктанти, які приїздили сюди із Івано-Франківська, із Берегова, науковці, які вивчали саму динаміку суву, немає сьогодні технічного рішення, як його зупинити. У нас є загроза, що тонажі, тисячі тонн землі можуть зайти взагалі на село, на населений пункт тут і перекрити тису. Будемо вивчати це питання, будемо піднімати на науковий рівень, яким чином можна, може, якась світова практика, щоб призупинити ці процеси. В Україні оголошено штормове попередження. Рятувальники попереджають про дощі, грози та шквали до 20 метрів за секунду. Сьогодні в день на території західних та південних регіонів спостерігатиметься погіршення погодних умов. Такі дані надав Український гідрометцентр. Крім того, в управлінні ДСНС Закарпатській області попереджають про підвищення рівнів води в річках. Закарпатців закликають звернути увагу на прогнози і за можливості утриматися від далеких поїздок. В одному з випусків програми «Час» ми вже розповідали про Рома з Ужгорода Артура Токара. Чоловік звинуватив у свавіллі правоохоронців. З його слів, тиждень тому його затримали поліціянти, не пред'явивши документів та не озвучивши підставу. Ця історія отримала продовження, подробиці за мить. Сюжет незаконно затримали, який вийшов в ефір в програмі «Час» в п'ятницю 24 липня, викликав бурхливе обговорення. Історія ужгородського Рома Артура Токаря, обуреного діями правоохоронців при його затриманні, який звернувся за захистом до юриста, стала прикладом для інших, як можна і треба відстоювати свої права. Якщо особа порушила закон, незалежно від кольору, раси,
статі національної ідентифікації має нести. Якщо ж відповідно права людини є порушення, то вони мають бути негайно хороший строк відновлення. Будь-які затримання, то поліція має повідомляти негайно відповідно родичів, надавати право захисника для того, щоб захищати права законні, відповідно інтереси. І якщо своєчасно зреагувати, кваліфіковано підійти, то відповідно з найменшими, скажімо, затратами моральними і людськими можна відновити свої права і законні інтереси, але це, знову ж таки, важка і клопітка праця. Нагадаємо, 29-річного Рома правоохоронці затримали 20 липня опівночі на вулиці Станційній, коли він сидів у машині «Шкода», припаркованій біля автовокзалу разом з жінками, яких мав відвезти. Документи не показали ніякі, корочки, ніж, і від мене не попросили. Визвали поліцію, мене взяли, як будто п'яний був, всі документи. Все попереворачували мені в машині, забрали телефон, паспорт, чеки з ломбардів. Чоловіка протримали у відділку поліції 3 години, випустили його після втручання правозахисника, проте так і не повідомили причину затримання та не представили протокол обшуку, каже пан Артур. Пізніше, після звернення журналістів, управління поліції пояснили, що жінки, які сиділи в машині, підозрювані у крадіжці, тому всіх запросили, а не затримали для дачі показів. Як розвивалися події далі, розповідає юрист. Ще до початку виходу сюжету в ефір, лише тільки на тій стадії, коли була інформація про те, що ми робимо відповідно сюжет і пішли відповідно скарги, то ситуація кардинально змінилася. Відповідно, ми прибули до міськвідділу відповідно поліції, після чого відповідно повідомили підстави, причини, на яких відбувалося з їх слів запрошення, а наша позиція, що це було відповідне затримання з тої ситуації, яка була. Визнано його вже 24 липня, оформлено процесуальний статус як свідка в межах кримінального провадження і було повернуті ті речі, які були вилучені. Телефон, паспорт, чеки з ломбарду – все вилучене віддали Артуру Токарю. Також повідомили на його статус у справі свідок. По минулого разу ці відомості не надали навіть в присутності правозахисника. Вкладено протокол за 121-ю. На даний час ми протокол відповідно не маємо на руках із патрульної поліції. Санкції статті передбачає невеликий штраф, але суть це, якщо технічна справність або особа була без пасків безпеки, керувала транспортним засобом. Хоча на момент, коли його затримували, він перебував в автомобілі і двигун автомобіля не був ввімкнений. Артур Токар чекає на відповідь на направлення скарги про перевищення та зловживання правоохоронцями службовим становищем до прокуратури, управління внутрішньої безпеки, а також реакцію на заяву про вчинення злочину до Державного бюро розслідувань дій працівників поліції. Крім того, розраховує і на підтримку Уповноваженого України з прав людини. Нову платну послугу за покращені умови перебування презентували в Закарпатській установі виконання покарань номер 9 в Ужгороді. Одна камера з євроремонтом вже готова на 85%, залишилося укомплектувати меблями. Як виглядають VIP-камери та скільки це буде коштувати, дізнавалася Ірина Ковальчук. Євроремонт, меблі, телевізор, холодильник, кондиціонер, санвузол з душем у таких покращених побутових умовах відтепер можуть перебувати особи, взяті під варту у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 в Ужгороді. Щоправда, скористатися ними можна за гроші, послуга платна. За добу 524-25 гривень, значить за тиждень 1800 гривень і за місяць 3305-3500 гривень. Будь-яка особа може через інтернет придбати подарункові сертифікати. Значить, якщо подарувати її знайомому або людині, яку там взяли під варту, якщо людина не потрапила до нас з тих чи інших об'єктивних причин, якщо за неї було внесено заставу по рішенню суду, якщо вона вийшла з ІТТ або з поліції на волю, значить ці кошти протягом 6 місяців, якщо не поміщається особа, вони йдуть у благодійну, в дохід установи, на яку було проплачено. Одна двомісна готова повністю, друга тримісна на 85%. Залишилось укомплектувати меблями. В установі презентували 2 VIP-камери. Це для порівняння умови перебування в звичайній камері. Наразі під вартою Закарпатської установи виконання покарань номер 9 – 382 особи. Максимальна кількість – понад 500 ліжкомість. Якщо бажаючих перебувати в покращених камерах буде багато, адже їх всього 2, то рішення прийматиме комісія.
Відбір буде проходити таким методом, значить, комісія нашої установи сідає, розглядає, чи не було стягнення в того чи іншого ув'язнення, чи не було порушення режимних вимог, чи не було вилучення заборонених предметів за час перебування його в установі. І, виходячи з цього, будемо розглядати вже, хто першочергово буде заходити, чия заява скоріше надійшла, і яка поведінка того чи іншого ув'язнення в нашій установі, чи немає якоїсь дерорганізації, чи немає конфліктних словесної перепалки з адміністрацією і так далі, так далі. Якщо людина себе ввічливо чемно веде. Цю новацію запровадили в рамках експериментального проєкту Міністерства юстиції щодо надання платних послуг. З надання поліпшених побутових умов та харчування особам, взятим під варту у слідчих ізоляторах Державної кримінально-виконавчої служби України, що почав діяти з 24 липня цього року. Знаковий крок, оскільки по всій Україні, ви знаєте, іде відкриття таких камер в установах виконання покарань. І Ужгородська установа також не є винятком в цьому плані. І найближчим часом ми плануємо ще такі камери відкрити в Івано-Франківську, Луцьку, Рівному. Практично весь західний регіон в установах виконання покарань, де тримаються не засуджені особи, а до яких просто застосовано запобіжний захід тримання під вартою, можуть скористатись такою послугою. Наразі у пілотному проєкті беруть участь 19 державних установ, таких як Київський, Львівський, Чернігівський, Рівненський та Луцький слідчі ізолятори, Запорізький, Харківський, Полтавський, Сумський та Старобільський, Хмельницький і Чернівецький СІЗО, Вілянська установа покарань номер 11, Дніпровська номер 4, Житомирська номер 8, також Вінницька номер 1, Чортківська 26, Івано-Франківська номер 12 та, власне, Закарпатська установа виконання покарань номер 9. Кошти від надання платних послуг підуть на потреби цих установ. Закарпатська область у п'ятірці областей лідерів за результатами призову на строкову військову службу. Про це заявляють ВОДА і додають, що ця призовна кампанія була однією з найважчих. Карантинні обмеження суттєво ускладнили роботу комісії та інших підрозділів, які залучені до заходів щодо призову. Адже все відбувалося з урахуванням карантинних обмежень. Цього року було встановлено чи не найбільше. За останні роки планове завдання призову на військову строкову службу – 410 осіб. В лідерах по області – Хустський, Ужгородський та Міжгірський райони. Дедалі більше мукачівців долучаються до створення ОСББ. Нині свої плани озвучили й мешканці будинків Івана Парканія 18 та Грушевського 27. Чому прийняли це рішення, дізнавалися мої колеги. Днями відбулися інформаційні збори з питань створення ОСББ мешканців багатоквартирних будинків по вулицях Івана Парканія та Грушевського, що у Мукачеві. Люди кажуть, зрозуміли, що житлову справу потрібно брати у свої руки, але створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – завдання непросте. У нас є дуже прекрасний двір, і ми цей двір хочемо, щоб він у нас був чистий, охайний, щоб наші дітки могли у чистому дворі гратися, і якби наша ця територія якби рахувалася трішечки якби наша. Подальші кроки щодо створення ОСББ мешканці будинків обговорювали з начальницею відділу експлуатації житлового фонду управління міського господарства. Це є програма, яка називається такими простими словами «Теплий дім», де держава компенсовує 40% на матеріали, на заходи з енергомодернізації. Тобто утеплення, що стосується утеплення будинків. Ремонт даху, утеплення під'їздів, утеплення підвалів, утеплення фасаду. Держава компенсує 40% на матеріали. Люди кажуть, плани щодо створення ОСББ поки тільки на стадії розгляду. Нині отримали відповіді на питання, які найбільше турбували, і вже найближчим часом збиратимуться знову для прийняття остаточного рішення. Житловий фонд міста потребує змін та серйозних кроків, тому створення ОСББ жителі розглядають як шанс на покращення умов. В селі Дерцин на Мукачівщині триває будівництво дитячої футбольної академії. Спортивні поля, роздягальні, гуртожиток на 115 ліжкомість, навчальні класи, тренажерний зал, медична частина. Все, що необхідно для виховання майбутніх зірок футболу із Закарпаття. Сьогодні об'єкт відвідав керівник Закарпатської ОДА Олексій Петров. На своїй сторінці у Фейсбуці очільник адміністрації зазначив, що від влади тут просять одне – будівництво дороги до академії, що вже давно було обіцяно, однак нічого не відбувається. Після вивчення ситуації Олексій Петров запевнив, що вже наступної середи роботи із будівництва дороги буде розпочато і завершено в максимально короткий строк.
Інвалідність – не вирок. В цьому переконані Мукачевець Сергій Віннер та його дружина Світлана. Попри фізичні вади, подружжя встановило не один силовий рекорд. Більше у наступному матеріалі. Людина у візку може все, окрім ходіння. В цьому переконаний Мукачевець Сергій Віннер. І доводиться на практиці. Силач, який об'їздив з Московським театром практично увесь Радянський Союз і встановив не один рекорд, наразі має інвалідність позору. Але це не заважає йому активно займатися спортом і тренувати свою дружину Світлану, яка має ДЦП і не ходить. Чому ми зі Світою познайомились? Захотілося мені тренувати інваліда. У мене інвалідність 2001 року офіційно. Ну, до этого я как-то и не считал, то потеря зрения идет из-за очень тяжелой болезни, самая тяжелая глаукома, она и по нервам, по сосудам бьет, по координации. Захотілося мені допомагати інвалідам, але не хочуть. Єдине, Свята відкликнулась і займається. Сьогодні Світлана може підняти більше 100 кілограмів і каже, що якби не Сергій, цього б не було. Я повірила чоловіку, вона-то мене не підвела, ну і я то вирішила продовжити. Ну, всі проти, тому що інваліда вважають, що я така нікудишня вийшла. А я это себя хотела доказать, что я это что-то могу. Тренажер з залізними млинцями, ременями та іншими металевими підвісками стоїть прямо посеред кімнати. Саме тут подружжя тренується щодня, іноді по кілька годин. Переконані, це запорука сили і впевненості в собі. Адже не кожна жінка може корпусом потягнути кількатонний автомобіль. Що складності в цих трюках? Ми кожен раз починаємо з нуля. Протянув, перехватив. Ну, Свята йти не може, звісно. І кожен раз нагрузка 100% від початку. Це треба пам'ятати. А коли розгониш машину, всі сторони знають, головне – стронути, потім розогнав і пішов. Неважко здогадатися, хто саме надихнув Сергія Віннера на силові трюки. Іван Фірцак-Кротон – всесвітньо відомий борець, силач родом з Іршавщини. Про нього Сергій з братом почули в піонерському таборі, коли їм було 11. Невдовзі втекли знайомитися. І от ми, наслушавшись розказів о Кротоні, удрали і на перекладних лошадках, тобто на автобусах, доїхали до Білок. Це було без проблем. Чому? Ну, пацани голови не мають. Тому, говорят, сорви голова. А все стоило копейки. А еще мотивация была то, что я в музее перед этим видел гвоздь в виде сердца из гвоздя, выгнутая именно Кротоном Фірцаком. Так было написано. Загалом зустрічалися зі знаменитим земляком разів зо 5. Пан Сергій згадує, що Іван Сила був дуже добрим чоловіком. Нам казався Кротон огромним, височеним. Він не був високий, він ніж мене був. Правда, шириною. Почти з Чорне море. Страшно сильний. Сергій Віннер з гордістю називає себе учнем Івана Сили і додає, що справжнім його послідовником може називати себе людина, яка продовжує справу великого закарпатця. Переконатися в цьому можна на різноманітних фестивалях, до яких вони з дружиною залюбки долучаються і де їх можна побачити. Додамо, що пан Сергій і надалі прагне тренувати людей з інвалідністю і каже, що найголовніше – повірити в себе. Надо захотеть, надо поверить в себя. Кто поверит, пожалуйста, я помогу и объясню. Протягом 2018-2022 років, згідно з програмою розвитку прикордонної інфраструктури, в Закарпатській області заплановано відкриття кількох контрольно-пропускних пунктів. На кордоні з Румунією – це КПП «Біла церква Сігіту Мармацієї», відкриття якого передбачено міждержавною угодою ще від 2006 року. Аби облаштувати цей пункт пропуску, планують звести залізобетонний міст через річку Тиса, якою проходить лінія кордону. Є ймовірність, що він запрацює ще в 2020 році. Ще два КПП заплановано на кордоні з Угорщиною – Велика Палать – Нодьгодош та Дейда – Берег Дароц. На кордоні зі Словаччиною – це КПП Соломоново-Чієрна. Сьогодні цей проєкт у пріоритетному списку Закарпатської ОДА. Заплановано також відкриття КПП і на кордоні з Польщею – Лубня-Волосати, яке час від часу працює як пішохідно-велосипедний пункт пропуску і має великий туристичний потенціал, аби працювати не тільки на дні добросусідства, як зараз, а на постійній основі. На Тячівщині та Рахівщині триває благодійна акція, до 1 вересня, в рамках якої майбутні першачки отримають ранці з усім необхідним шкільним приладдям. Вже близько 10 років поспіль акцію проводять за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
Рюкзаки, пенали, зошити, олівці та ручки. Загалом все необхідне шкільне приладдя у рамках щорічної благодійної акції отримали майбутні учні Тересвянської загальноосвітньої школи, що на Тячівщині. Ваші діточки вас радували своїми оцінками, здобували знання. То що одним із важливих пріоритетів для нас, для нашої команди, являється те, щоб діти мали хороші умови і можливість здобути в першу чергу освіту. Майбутнє все-таки за освіченими людьми. У зв'язку з карантинними обмеженнями керівництвом школи було вирішено цього року дітлахів на вручення не запрошувати, а подарунки передати батькам. Я мама трьох дітей, трьох хлопчиків. Тепер другий хлопчик у мене йде у перший клас, чим ми дуже задоволені. Сподіваємося, що школа буде з 1 вересня вже повноцінно функціонувати. Хотіли подякувати в першу чергу нашому народному депутату Петьовка Василю Васильовичу за допомогу, оскільки це є дуже допомога. Особливо для нас, для всіх мам, тепер це дуже дороге і ми дуже вдячні за таку допомогу. Пані Лариса каже, такий подарунок отримує вже втретє, тож добре знає, наскільки це вагома економія коштів для багатодітних сімей. І додає, аби зібрати одну дитину в школу, потрібно у середньому 1000 гривень. У мене вже це третя дитинка і це вже третій подарунок у нас. Так що знадобиться, я думаю, дитина рада буде, якраз ще й замовляла, щоб була корона. Принцесою так і попалося. А в загальному треба, чесно, ми ще не рахували, але витрати досить на трьох. Особливо цінний такий подарунок у час пандемії, каже пані Оксана. Адже більшість жителів Тересви – заробітчани, які наразі залишилися без роботи та будь-якого доходу. Я теж багатодітна мама, і це для нас теж дуже важливо, бо кошти, знаєте, зараз карантин, важко заробити і так далі. Тут у нас є папка, в якій знаходяться зошити, також є папка для праці, кольорова бумага, і тут у нас є ще пенали з ручками. Взагалі все комплектовано, те, що треба для школи. Цей рюкзак, я думаю, не аби який вклад у родину, тому що, як бачимо, у нас більшість багатодітних діток, три і більше дітки. І якщо враховуючи те, що я бачила, є в рюкзачкові, це необхідне для того, що практично може навіть і перший семестр дітки можуть тим користуватися. Традиційні подарунки у рамках акції до 1 вересня, яка триває у Рахівському і Тячівському районах уже близько 10 років поспіль, дітлахам передали завдяки підтримці народного депутата України Василя Петьовки. Щорічно, вже понад 10 років, як проводиться акція з любов'ю і турботою для дітей. Напередодні нового навчального року всі першокласники Рахівського і Тячівського району отримують необхідне перше необхідне ранці і приладдя для початку нового навчального року. Варто додати, повний комплект шкільного приладдя отримують щороку понад 2000 першокласників Тячівщини та Рахівщини. Акція триватиме протягом тижня. Все, що треба. Так майбутні першокласниці Вільховецько-Лазівської загальноосвітньої школи радіють подарункам, які вони отримали у рамках щорічної благодійної акції до 1 вересня. Сьогодні 60 майбутніх школярів отримали ранці, а разом із ними зошити, олівці, папки, пенал, ручки, кольоровий папір. Загалом все необхідне для повноцінного навчання. Я готуюсь писати і читати. Не менше радіють таким подарункам і батьки майбутніх школярів. Дуже класні сумочки і дуже вони зручні. Я бачу, що на спинку не буде дитині. Дуже дякуємо. Пані Мар'яна, яка цього року відправляє у перший клас синочка Вадима, каже, аби зібрати дитину у школу, потрібна чимала сума коштів. А подарунок у вигляді ранця, наповненого всім необхідним приладдям для навчання, неабияка економія грошей для батьків. На даний час дуже багато треба грошей, тому що все дороге. Допомога дуже велика. Не кожні батьки можуть дозволити собі таку прекрасну сумку, я рахую на то. Вона коштує багато грошей. Для дітей перше дуже корисне.
Щороку всі майбутні школярі Тячівщини та Рахівщини отримують ранці з усім необхідним приладдям за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Потьовки. Ви ж бачите, який гарний настрій у діток. Вони такі задоволені, щасливі. А саме основне, як батьки говорять, що вони дуже вдячні, що Василь Васильович за них не забуває, допомагає. От мати такого депутата, як вони мені сьогодні сказали, що мати такого депутата, який стільки проносить роботи, бо це не тільки ця акція, це дуже велика допомога, тому що кожна копійочка складається, тобто вдома нема де заробити, щоб їх заробити і вдома мамам допомогти для діток, це чудово. Варто додати, окрім майбутніх першачків Вільховець-Колазівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, ранці отримали також ще 30 діток, які навчатимуться у школах перших-других ступенів. Таким було останнє повідомлення понеділка, 27 липня. Вже завтра ми розкажемо про таке. Соковиті персики – сезон в розпалі. Щорічна акція – ранці для першачка. Наразі це все. Бажаю гарного вечора понеділка. Для вас працювала Яна Шершун. Побачимось на ІМ-студіо.